Перевізник дозволив кожному по сумці. Ми взяли теплі речі. Ми ждали 2 місяці перевізника, ми були в очереді. Ми виложили літні речі і взяли зимові. Це Наталія Черник із селища Горностаєвка, що у Херсонській області. Жінка разом із іншими евакуйованими приїхала до логістичного хабу у Запоріжжі. У діточок є потреба, тому що не всі розміри є, знаєте. Ну, так от несуть дитячі речі, але не всіх розмірів. Приносять всі. Навіть хто тут працює, у нас є реєстратори, котрі реєструють людей, вони приносять. А це навчальний заклад у Дніпровському районі міста. Щодня до навчального закладу приходять із півсотні переселенців, що потребують допомоги. Різко побільшало. От якщо літнім одягом були практично всі забезпечені, то починаючи вже десь з другої середини вересня, у нас дуже великий потік саме людей за зимовим одягом. Локації по дитячим речам, є локація з чоловічим одягом, теплий одяг, взуття, тобто такі невеличкі локації. Де все наші працівники допомагають це все сортувати, перебирати і людям допомагати одягатися чоловічого. Саме і взуття не вистачає. Якщо дитячі речі, такі наші навіть учні приносять свої, то от такі дорослі чоловіче взуття і жіноче взуття великих розмірів не вистачає. За теплими светрами та курткою прийшла сьогодні пані Тетяна із Лисичанська. Розповідає, в окупації жили 3 місяці. До Запоріжжя збирались похапцем. Ми приїхали, ну як, в одних курточках по сезону, тонкі курточки, от, туфлі от этих от я приїхала, і в джинсах, ну як, взяли там. На перший, ми ж не думали, що так воно затягнеться. Ми думали, ну туди-сюди, ну місяць-два і домой. От, і залишились без нічого. Ось що там висіла на вірьовці, так, а так, от в одній курточці. От зараз буду курточку іскати. Тож, ну, самі розумієте, як біжати від цих вистрілів, то нічого не зображаєш, що треба брати. Речі, що вже не придатні до використання, йдуть на матеріал для маскувальних сіток. Тканина, яка не використовується на плетіння сіток і речі, які вже не можна використати, ми відвозимо до храму, до 9-ї лікарні, православний храм, де також там дівчатка цю тканину використовують на пошиття подушок. Потім ці подушки вони знову ж привозять до нас і люди їх забирають. Альона Андалуха, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.